Всім привіт і здоровенькі були. У нас сьогодні вівторок. Отако щось пасмурно. Ніби хоче бути дощ, але не знаю, чи він буде. Прохолодно. Ну і тримаємо шлях до роботи. Дітки у мене, дівчатка, щось похворіли, але, слава Богу, Саша ходить до школи, а сьогодні в неї ще якісь там додаткові заняття, то вона буде до 3-ї години. Сподіваюся, що нічого не зміниться. Їхній стан на гірше не зміниться. Щоб вона пішла до школи, бо мала також соплива, також не дуже добра. Також не знає, що їй є. Іди. Не хоче йти, а сидить. Ну, і з однієї легше. То вони вирішили два рази в тиждень, вівторок і п'ятницю, здавати її на додаткові ще заняття до 3-ї години. А я собі думаю, слава Богу, баба з возу кобилі легше. Все-таки, що з однією дитиною, то не з двома. Набагато легше. І я маю час щось приготувати. А готувати прийдеться... Я вчора купу наготувала, ще сьогодні. Треба буде щось їй наготувати до кінця тижня. Бо вони залишаться самі. По якій причині, я вам розкажу у кінці відео, як дочекаєтеся. Така трошечки буде новина у нас незвичайна, але приємна. Тому роботи на роботі вистачить. Ну давай, щось ти їдеш, ніби не знаєш, куди їдеш. Їхати до роботи мені недалеко, але набагато далі, ніж я їздила на попередніх роботах. На тій роботі, де я працювала 10 років, мені не треба було далеко їхати, 7 хвилин. Ну, але все колись закінчується в житті. Потім я їздила 15 хвилин, а тепер мені треба мати, ну, в запасі півгодини. На всякий випадок, якщо якийсь там об'їзд, чи якийсь ремонт дороги, чи якась пробка трафік, то півгодини мені треба мати. Ну, але якщо отак валити без зупинки, то також хвилин 20. І за мною стала поліція. Сподіваюся, що він також повертає разом зі мною. Ого-го. Фу, відчепився. З поліцією тут краще не гратися. Тому що, якщо у мене є страховка, у мене є регістрейшн, у мене все на місці, ну але за телефон можу вчепитися легко. Він їде ззаду за мною, бачу, що телефон включений. І за це можна постраждати. І постраждати добре. Тому що штраф за телефон великий. Не можна навіть і розмовляти з телефоном у руках, коли їдеш. А ось так знімати. Я за зйомку не знаю, правда. Але ви знаєте, такого від гріха подалі. Тому що захоче вчепитися, причепиться за що-небудь. А якщо ще в людини нема настрою, хоча здебільшого тут поліція дуже, ну я б сказала, дружня. Якщо ти не нарушаєш, якщо ти не є злосний якийсь порушник, якщо в тебе чистий цей рекорд водійський, якщо в тебе нема якихось приводів складних, важких, великих у тебе в бекграунді, а вони це в комп'ютері все перевіряють і все знають, всю вашу подноготну з нуля і до останнього дня,
то тоді вони можуть дати попередження, можуть дати якийсь там невеличкий за щось штраф, щоб, знаєте, вам не показалася життя малиною. Ну, але якщо вже у вас є одне, друге, третє порушення, четверте, що ви висите десь у них на гачку і вони бачать, що вони з ким мають справу, тоді не прощають нічого. У нас багато було випадків, що нас зупиняла поліція і мене, і Марію, і Степана. Але в здебільших випадках вони, ну, прощали. Було, що раз я обігнала на світлофорі автівку, і він сидів напроти мене і побачив, розвернувся і пішов зі мною, зупинив і сказав: ти не мала права. Він йшов направо, ти не мала права його просто обійти і піти прямо. Бо це була сплошна лінія, бо це ти виходила на, зачепила ніби зустрічну лінію. Коротше, він побачив, що в мене чистий driver license, що в мене чисте це все, і він сказав: я тобі поінти не дам, но штраф ти заплатиш. Ну і я мусила заплатити штраф $80. З однієї сторони, окей, $80, ви знаєте, це байка. Поінти, які він міг мені покласти, три там поінти чи скільки, я від них би не збулася на роки. І в мене би знову би піднялася страховка, і це все, і це не дуже добре. Старатися, щоб вас не зупиняли. Старатися все робити по правилам, по законам, тому що все впливає на ваш гаманець. І не бути п'яним за кермом. Це є тут, я не знаю, це є камінь, знаєте, такий, який висить на тобі у цьому твоєму рекорді. 75 років, якщо там вас зловили і ви були п'яний, то ви не збудетеся цього на протязі всього життя. Тому що, окей, 75 років не всі можуть прожити такі роки, тому що не знає ніхто, коли вас зупинять, чи коли вам буде 40, чи коли вам буде 50, але 75 років вони будуть пам'ятати, що ви маєте, як сказати, собі таку жилку випити і їхати. І це буде завжди. Завжди будуть провіряти, завжди, завжди, завжди. І збутися цього не так просто. Машина чистить дороги. І хоча вона мене пропустить, але такі машини можна обходити. Їдуть потихеньку, їх можна обійти потихеньку. Тому тут дозволяється також випити і їхати, але не більше одного фужера вина. Ну це скільки, не знаю, фужер, там скільки, 100 грам, 150. Однієї чи дві банки пива дозволяється, і то не зразу, а так, щоб ще посидіти, щоб то пиво тихомирилося. Але я впевнена, що тут всі випивають і їдуть. Випивають, можливо, навіть більше порції. Тому що оці шкаліки, тут, знаєте, такі маленькі пляшечки, що продаються у магазинах, такі карманні бутилочки. В яких там по 100 грам, 150, чи по скільки то є горілки, бренді, віскі, чи що то є. Вони можуть валятися отак всюди по дорогам, по паркам. Тут багато також у людей проблем з алкоголізмом. І їздять випивши, їздять, нема що казати. Їздять і наші, але ви знаєте, це до одного разу. І Боже борони, у вас заберуть машину, заберуть права, ви не зможете їздити. Це все знов вам полетить у гаманець. Тому що добиратися до роботи треба, а як нема кому возити і нема лишньої машини в хаті, то треба брати таксі,
А таксі – це гроші. Тут таксі, я б не сказала, що дешеве. А 2 роки їздити на таксі – це також не дешево, і не кожен собі може це дозволити. Так що, знову, як кажуть, не тягніть кота за хвіст і не випробовуйте долю. Старайтеся, якщо вже випили, то не їхати. Або нехай вас везуть. Або пийте трошки. Ми тут вже навчені, що це є. І того ми тут не зловживаємо. Тому що у Нью-Джерсі без машини важко. Це не Нью-Йорк, де є трени, метро, автобуси, де у них там є міське сполучення. Тут такого нема. Тут автобуси є, але вони їздять своїми маршрутами. І по вашому маршруту вони звертати не будуть. Тому треба вибирати або пити і сидіти на місці, або не пити і їздити, куди треба. Так що таке. У нас ще внизу тримається тепло, зранку прохолодно. Ну нічого, головне, що нема снігу, як десь там в Австрії чи де випав сніг. І нема потопів. Я б сказала, що у нас посуха, дощів нема. Я вчора навіть поливала свої квіти, тому що щось вони бідненькі. Засумували без водички. А дерева у нас починають вже змінювати колір. Знаєте, так як придивляєшся, вже видно, там червоненьке, там жовтеньке. На землі вже повно листя. Їду, мені треба заправитися, бо в мене вже скоро лампочка буде блимати у цьому машині. А я не люблю залишатися без бензину, тому я стараюся завжди вчасно заправляти повний бак. Тим більше, що зараз трошечки бензин став дешевший, то треба йти скористатися нагодою. Йдуть сюди, на Дельта. І це тут рядом з моєю роботою. Я завжди тут, ну, здебільшого заправляюся, тому що це рядом, тому що це тут дешевше. 2,97. Ну, хоча буває і дешевше. Я бачила 2,87. $4 заправка бензину. Хоча я сьогодні могла додому ще вернутися, але не треба. Я повинна бути впевнена, що я завжди можу виїхати в будь-який час, на будь-яку відстань, не шукаючи по дорозі з переживаннями, що де буде заправка, чи я доїду, чи не доїду. Не знаю, отак звикла і так завжди користуюся, і завжди мені це допомагає, що я не залишаюся до останньої каплі у баку. Рідко коли в мене починає блимати лямпочка, що нема бензину. Рідко коли, я стараюся ще до того заправитися до лямпочки. Починається бути, от бачите, скільки сміття на дорогах, люди чистяться, листя,
дорогу недавно зробили, я бачила, як тут стояла техніка. Ще розмітки навіть нема. Не знаю, це така дорога. Не головна, чи буде тут розмітка, чи не буде, але можуть зробити. Все, йдемо на роботи, будемо варити, їсти дітям. А діти люблять щось добреньке. Завжди треба щось думати, щоб приготувати. Щоб було, щоб вони любили то їсти. Картопля солодка і звичайна. Запікаю у духовці. Чесник сухий, цибуля суха. Дрібка сухого кропу, сіль, трішки перчику. Півгодини плюс-мінус і смакота готова. Молодша любе sweet potato, жовту, а старша любе білу. Курячі котлетки додаю кабачок, щоб були м'якші. Трохи хлібної крошки і зелень. Готовність котлеток перевіряю ось таким щупом. Температура всередині повинна бути більше 165 градусів. Тоді курка готова. У мене ще ні, 142. Але сьогодні курячі котлетки, рибні котлетки, запечені в духовці. Буде mac and cheese з брокколі, ну і мій фірменний супчик. Ось це буду готувати, відгодовувати своїх дівчаток, бо вони були крепкі, здорові і росли би швидко. Ось це орзо роблю з брокколі і з ось таким сиром плавленим. Запекла своїм дівчатам запіканку. Дивіться, ось так вона в розрізі. Це вона вже остила, вже гарно нарубується. Ось така вона вийшла. Доросла, їсть, любить. Молодша ще не зрозуміла, що це таке. Це зверху така заливочка сметано-ягідна. Знизу печиво. Все. Робочий день закінчено. Вся в шмарках, у кашах. І як скажений пес, йду додому. Дівки висотали мене до останньої краплини. Енергію всю забрали. Хворі. Але як дзигі. Знаєте, за такими треба лише дивитися та й дивитися. Кошмарки витягати, витирати. Памперс міняти. Тут, до речі, памперс називається дайпер. Але ще один день закінчено, ще би завтра протриматися. І потім вже ми будемо відпочивати. Куди ми знову йдемо, я ж обіцяла розповісти. В середу ввечері, в 10-й годині, вилітаємо до Лас-Вегасу на хвилиночку. Ми тут великі роки, вже скоро 15 років, в слідуючому році буде. У Лас-Вегасі ми ще не були. Була Марія, вона їздила у ту сторону на graduation, це значить... Як воно називається, graduation тут, випускний. Вона вчилася на бакалавра десь в тих краях, закінчила школу і їздила туди на випускний, і їздила зі своєю подружкою. У цьому році, на її день народження і на день народження Степана, ми їдемо туди втрьох. Вона каже, мама, там гарно, там класно, треба поїхати подивитися, бо це таке, бути в Америці і не бути у Лас-Вегасі. То так не буває. І от ми вирішили. Побуваємо у Лас-Вегасі, поїдемо на каньйони, подивимося так одним оком,
що воно собою уявляє, та й прийдемо назад. Будемо бавити там 3 дні. І все, будемо зимувати, так скажемо. Уже поїздок більше ніяких не намічається в цьому році. Хоча ніколи не знаєш, що може бути. І все, всі новини, все, що сьогодні трапилося, все, що нас чекає в майбутньому, найближчому, я вам розказала. Так що, я думаю, що наступне відео буде звідти вже. Все, вам всім пока, бувайте здорові, всім всього найкращого, бай-бай. Бувайте здорові, бережіть себе, своїх рідних і близьких.